За 10 років цей маніяк зґвалтував і вбив щонайменше 25 дівчат і жінок у Донецькій області. Він настільки не боявся правоохоронців, що коли вони працювали на одному з місць злочину, яке він скоїв, він підійшов і крикнув: "Успіхів, хлопці!". 2 роки знадобилися слідчим, медикам, психологам, сексологам і навіть математикам для того, аби його впіймати. І поки кіт спить, я розповім вам, як їм це вдалося. Непримітний в усьому. Саме так можна описати харцизького серійника на ім'я Володимир Куцененко, який наводив жах на промислові міста Донеччини з 99-го до 2010 років. Середній зріст, середня статура, овальне обличчя, густі брови. Працював то тут, то сям, їздив на заробітки у Московію, хай би дідько її вхопив. А ще у Крим. У 95-му він одружився. З дружиною виховували сина. Та за 9 років розлучились. Він випивав і, судячи з усього, немало. Але, кого цим здивуєш? Тим паче, батько Куцененка помер від цирозу печінки. Куди більш дивним було те, що Володимир міг не приходити додому, або ж приходив весь у крові. Попри те, що на ньому не було жодних синців, він казав, що на нього напали, побили, і тому він так виглядає. Чомусь у цю легенду вірили. У 1999-му в Харцизьку знайшли вбитою 16-річну Юлію. Дівчину душили петлею, 5 разів вдарили ножем, один з ударів прийшовся у самісіньке серце. Втім, цього виявилося замало. Невідомо навіщо, та наприкінці злочинець запхав туфлю каблуком їй у піхву. Припускали, що це своєрідна помста за щось. За кілька місяців зникла 17-річна Світлана. Її втопили. Ще були 16-річні Олеся і Юля. В обох якнайдужче затягнули зашморг на шиї. У 2001-му так само задушили 38-річну Ірину. Петля стала символом жаху для тисяч жінок, які мешкали поблизу місць злочинів, а для десятків з них петля в руках маніяка стала вироком. Поліція, яка в той час називалася ще міліцією, не поспішала об'єднувати всі ці справи в один кейс. Звісно, деякі правоохоронці здогадувалися, що це не просто якісь пересічні вбивства, однак з тих чи інших причин мені невідомих вони не казали, що на Донеччині діє серійник. Чому так? Свої версії пишіть у коментарях. Але восени 2010-го все змінилося. Тоді жертвою невідомого нападника стала 15-річна Аліна, яка верталася додому зі школи. І на шию накинули петлю і почали тягнути. Невідомий то затягував зашморг, то послаблював, Аліна то не притомніла, то знову боролася за життя. Старшокласниця билася, плакала, благала відпустити, але все було марно. Чоловік бив і знущався з підлітки, аж поки не подумав, що вона мертва. Тоді він забрав її телефон, прикраси і, кинувши тіло на пустирі, зник. Але Аліна вижила. На щастя, вона не злякалася і вже за кілька днів давала свідчення поліції. Щоправда, ознак, за якими можна було впізнати нападника, було обмаль. Звичайний чоловік з звичайним светром, в звичайних джинсах. Єдине, що видавало його, це шкіряна петля, з якою він напав на Аліну. Слідчі почали опитувати мешканців і мешканок Макіївки, Іловайська і Харцизька у пошуках бодай чогось. І так натрапили на 39-річну жінку на ім'я Валентина. З'ясувалося, що 10 років тому на неї напав невідомий, що намагався задушити. Він стискав довкола шиї зашморг. Тим дивовижним чином Валентині вдалося розговорити нападника. Він всю ніч виливав їй душу і розповідав байки про те, що якась Юлія нібито дуже сильно образила його. На ранок злочинець зник у кущах, а Валентина пішла додому. Вона вирішила не подавати заяву. Тепер слідчі мали ще одну зачіпку. Це була дівчина на ім'я Юля. Слідчі стали передивлятися всі справи кінця 90-х, де фігурувало таке ім'я, і натрапили на ту, що зайшла у глухий кут. Це було вбивство 16-річної дівчини, оголене тіло якої з каблуком всередині знайшли в Харцизьку у 99-му. Тоді оперативники стали проглядати інші справи, аби зрозуміти, чи є схожі деталі. А до команди донецьких правоохоронців приєдналися і київські. Аби зрозуміти, які злочини можна вважати такими, що вчинив серійник, криміналісти спиралися на методологію, яку розробили у 2009-2010 роках у Києві. Тоді у стінах Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру збиралися представники різних професій – поліцейські, психологи, медики, словом усі, чиї знання могли бути корисними для того, аби ловити злочинців. Таке собі товариство відео, але по-київськи. До речі, відео про цю організацію вже є на моєму каналі. Якщо ще не дивилися, обов'язково перегляньте після цього відоса. А також можете підтримати розвиток каналу фінансово. Буду за це дуже вдячна. Усі посилання знайдете в описі під цим відео. І вертаємося до українського маніяка. В Києві експерти збиралися на круглі столи,
науково-практичні конференції, аж поки не оформили весь масив своїх знань і навичок у конкретну методологію. Такий собі порадник, що дозволяє, з-поміж іншого, визначити, чи йдеться про одиничний випадок вбивства, чи про ланцюжок. Базується ця методологія на певних маркерах, які спрощено можна назвати почерком злочину. Криміналіст-психолог, полковник Юрій Ірхін, який займався і справою маніяка, і цією методологією, казав наступне. Спершу відібрали 9 епізодів, об'єднаних біологічними слідами, залишеними вбивцею. Згодом до них додалися ще 4, уже без біології. Поступово був окреслений ареал полювання серійника – Харциськ, Іловайськ, Мокіївка і Амвросіївка. Аби дізнатися більше деталей і краще зрозуміти злочинця, слідчі вирішили провести кілька експериментів безпосередньо на місцях злочину. Одним з таких місць була локація, де знайшли вбитою Юлю, ту саму 16-річну Юлю. Довкола них, звісно ж, зібрався натовп зівак, бо не кожен день детективи проводять слідчий експеримент. Аж раптом один чоловік з юрби крикнув: «Успіхів, хлопці!». Попри те, що він цим привернув до себе увагу, правоохоронці продовжили займатися своєю справою, бо тоді ще не знали, як саме виглядає злочинець. І лише за пару років вони усвідомили – це і був той, кого вони шукали. Втім, цьому відкриттю передувало чимало подій. Зокрема, слідчі опитали жертв нападника, які вижили. Це було потрібно для того, аби зібрати показання і скласти імовірний портрет нападника, а також його унікальний почерк вчинення злочину. Зокрема, слідчі припустили, що, імовірно, злочинець – це 40-річний чоловік без стабільної роботи. Але була проблема. Таких підозрюваних назбиралося 18 тисяч. Звісно, що провести стільки тестів ДНК, аби порівняти їх з тими залишками ДНК, які були на тілах жертв, було просто неможливо. Тому київська команда криміналістів взялася дошліфовувати методику розслідування. На початку 2000-х все ще багато українських слідчих користувалося так званими таблицями чи то Відонова, чи то Відонова, байдуже, аби складати портрет злочинця. Леонід, нехай буде Відонов, це руснявий криміналіст, що працював за часів Радянського Союзу. Його напрацювання справді були цінними, однак з часом застаріли, адже з плином років змінюється усе, зокрема і поведінка злочинців. Тому українські слідчі вирішили вдосконалити згадані таблиці. Одна зі складових цього процесу – це аналіз схожих справ, бо в них потрібно було виокремити спільне і відмінне, а потім систематизувати цю інформацію. Все це в підсумку допомогло скласти певний відсіювач, якщо можна так сказати, через який пропустили б усі дані підозрюваних. Аби задумане стало реальністю, до роботи над методикою долучили математика, професора Інституту прикладного системного аналізу Валерія Данилова. Він разом зі студентами розробив перші алгоритми, що дозволяло опрацьовувати великі масиви криміналістичної інформації. Другою частиною вдосконалення застарілої методики були інтерв'ю, тобто українські слідчі буквально перетворилися на мисливців за розумом. Хто ще не дивився цей серіал, обов'язково перегляньте, я люто його раджу. На практиці це означало, що для того, аби створити портрет маніяка, слідчий з особливо важливих справ Головного слідчого управління МВС України Руслан Сушко спільно з колегами провів 48 глибинних інтерв'ю з уже засудженими вбивцями. 20 з них були сексуальними маніяками і серійниками, на рахунку яких не менш як 10 жертв. Як це все відбувалося? Поліцейські приїжджали безпосередньо у колонію і сам на сам спілкувалися з гвалтівниками і вбивцями. Експерти запевняли, що з повагою ставилися до своїх співрозмовників. Їх вводили у курс справи і після цього питали, що злочинець думає про той чи інший кейс і як би він діяв в тій чи іншій ситуації. Одним з тих, кого, скажімо так, викликали на бесіду, був Юрій Кузьменко на прізвисько Елвіс. Це один з найстрашніших сексуальних маніяків, який діяв у Васильківському районі Київської області всередині 2000-х. На його совісті зґвалтування і вбивства юних дівчат і бабусь. Всього 14 жертв. І це ті кейси, які точно вдалося довести. Піймав Кузьменка, між іншим, той самий Руслан Сушко, який займався справою харцизького маніяка. Кузьменко у розмові з командою українських детективів припустив, що його, так би мовити, колега народився на Донеччині, адже він добре знав місцевість. Крім того, Елвіс вважав, що у харцизького маніяка був травматичний сексуальний
сексуальний досвід. Далі його цитата. Він іде цілеспрямовано, тому є причина. Треба шукати там, де на нього найменше чекають. Наймовірніше у великому місті. Він місцевий. Як буває, їхав, клац, і спало на думку. Злість проявилася всередині. Краще за все полювати в дощ, оскільки людей менше, сліди змивають. Спілкувалися криміналісти і з Анатолієм Онопрієнком, якого за жорстокістю прирівнюють до сумнозвісного Андрія Чикатила. Поліція змогла довести, що Онопрієнко вбив 52 людини, але десятки жертв залишилися у статусі ймовірних. Звір відбував довічне покарання за вчинені у 80-х-90-х роках злочини, коли до нього приїхала група експертів з питаннями про харцизького маньяка. Онопрієнко вважав, що злочинець має досить таки посередні інтелектуальні здібності, але при цьому він дуже уважний і обережний. Далі цитата. Він думає про себе ніби про молодого пацана, оскільки підзаряджається, коли гвалтує. Закохався в мотузочку. Енергетично ця мотузка зв'язана з руками, вона же як нога. Одяг – частина тіла. Якщо обрав такий шлях, звернути з нього нереально. Від цього вилікуватися неможливо, хіба що на небесах. Також українські мисливці за розумом провели інтерв'ю з Сергієм Ткачем. Це ще один з найвідоміших серійників, які діяли на території України. З 1980 до 2005 року він гвалтував і вбивав дітей і жінок. Йому приписують 142 жертви, втім офіційно довели провину лише у 36 вбивствах. Ткач вважав, що у харцизького маньяка є фінансові труднощі. Також він зауважував, що злочинець сприймає злочини як картинки і що він довго не затримується на одному місці. Але також він зауважив, що маньяк, цитую, наполовину імпотент. Заради справедливості зазначу, що далеко не всі криміналісти ставилися до слів Ткача серйозно. Наприклад, один з полковників, долучених до інтерв'ю, вважав, що Ткач входив у роль актора і прагнув показати, який він крутий, а не допомогти слідству. Та хай би там що, а операція «Упир», саме так вона називалася, тривала 45 днів і дала свої результати. В підсумку слідчим вдалося доповнити психологічний портрет злочинця і створити 25 фільтрів, крізь які потім проганяли підозрюваних. Експерти встановили, що у 2010-му під час останнього нападу маньяку було від 32 до 45 років, і проживав він у приватному будинку зі співмешканкою або матір'ю. Вживав міцний алкоголь, а під час сп'яніння ставав агресивним. Перші 3 напади були свого роду експериментами, в яких він обирав найбільш приємний для себе спосіб вбивств і врешті зупинився на петлі. Криміналісти вважали, що маньяку притаманно повертатися на місця злочинів, бо він хоче ще раз пережити те, що відчував, коли скоював цей злочин. Також вони були майже повністю впевнені в тому, що в нього є проблеми з сексом, як з психологічного боку, так і з фізіологічного. І все це в підсумку призвело до появи в нього комплексів, які він намагався усунути насильним шляхом. Так от, спираючись на отримані дані, криміналісти спочатку звузили коло підозрюваних до 500, потім до 80, і врешті відібрали 20 потенційних маньяків, серед яких і був Володимир Куциненко. Усі характеристики, які я згадала напередодні, точно відповідали йому. На те, щоб зібрати всі дані, необхідні для цього новітнього методу, українським мисливцям за розумом знадобилося 2 роки. Щоправда, надіти кайданки на зловмисника вони так і не встигли. 17 серпня 2013 року 41-літній Володимир Куциненко повісився у себе вдома. Напередодні в нього взяли зразок слини для аналізу ДНК, аби порівняти його з біологічним матеріалом, який знайшли на тілах жертв. Думаю, ви і так зрозуміли, що результати ДНК зрештою збіглися. За час своїх діянь Куциненко вбив і зґвалтував щонайменше 25 дівчат і жінок. До речі, розроблено унікальну методику визначення маркерів серійності вбивств після цього випадку так і не почали активно використовувати. Принаймні так стверджував один з її авторів, Руслан Сушко, у 2018-му. Експерт казав, що після того, як в Україні змінилося керівництво МВС, про методику забули і сказали, що вся пророблена робота, якщо цензурно, повна дурня. Ось такий фінал, кутусики. Пишіть, що ви думаєте про цю справу, про новітню методику і, звісно ж, не забувайте про вподобайку і підписку. Побачимось!